В зону АТО поїхало 50 бійців батальйону «Тернопіль». Подробиці у відеоматеріалі. Зі словами вдячності та настановами повернутися додому живими та неушкодженими проводжали рідні та друзі, а також керівники обласної міліції, бійців батальйону «Тернопіль» в зону проведення антитерористичної операції. 50 правоохоронців поїхали в черговий раз на схід нашої держави. Всі бійці будуть виконувати свої покладені на себе функціональні обов'язки. Також будемо здійснювати перевірку несення служби на блокпостах, дотримання громадської безпеки. І сподіваємося, що під час несення служби буде служба проходити, як завжди, на високому рівні. Місце дислокації спецбатальйонівців – Луганська область. Хлопці кажуть, що населення набагато краще почало ставитися до бійців із Західної України. Люди втомилися від постійного страху та невідомості. Зі зміною місця дислокації батальйону Тернополя в інше місце, всі населення, яке проживає в тому місті, до нас ставиться з високою оцінкою і бачить, що ми виконуємо дійсно свої покладені на себе функціональні обов'язки. Провести свого брата в зону неоголошеної війни з Італії приїхала Леся Шелегей. Жінка розповідає, що українських бійців за кордоном підтримують як українці, так і самі італійці. Дуже переживаємо, дуже тяжко. Тим більше там зараз така ситуація складна. І, ну, молимося, тяжко переживаємо, бо за всіх, не тільки за брата, за всіх хлопців. Це тяжко сприймають, дуже багато роблять служби Божі, на площі збираються, моляться, співають. Та по-різному, як хто. Багато є таких жінок, що сини загинули так тут. І, ну, підтримуємо, як можемо, один одного. Вже стільки раз ви були там, я думаю, що досвіду вам не треба нікому нічого розказувати, показувати. Ви вже все знаєте, як себе вести і в тих чи інших ситуаціях, навіть і в екстремальних. Надіємося, що все рано чи пізно цьому прийде кінець. На сьогоднішній день хотів би подякувати всім вам за те, що ви зробили стільки добра для держави, для нашої ненької країни. Подякувати всім присутнім, хто вас підтримує, як і листами, так і розмовами, так і телеграмами, так і дитячими малюнками і багатьма іншими моментами. Також, хто тут є присутній з волонтерів, хто надає таку непосильну і постійну допомогу для того, щоб ми могли мати і що вдягнутися, і чим стріляти, і мати що поїсти з собою. Я думаю, що нарікань останнім часом на такі речі в нас не було.